Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Сьогодні ми будемо завершувати наші розважання над текстом Євангелії від Марка. Тут ми у 16 главі маємо два уривки. І перший уривок ми вже розглядали з вами ще в часі отого літургійного нашого життя. Це трошечки було швидше. А сьогодні ми розглянемо останній уривок, який називається, можна сказати, канонічне закінчення Євангелії від Марка. Слухаймо текст. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був 7 бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували і плакали. Вони ж, почувши, що він живий та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим 11, коли то були за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'я моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, гадюк руками братимуть, і хоч би смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане». Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і восів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Ви послухали цей текст, який має дуже багато проблемних моментів стосовно присутності чи відсутності цього тексту у Євангелії від Марка. І отже, багато століть точилися оці розмови, дебати про те, чи має бути цей уривок як такий, що знаходиться в Євангелію від Марка, чи ні. А тим самим ми можемо сказати, стоїть основне питання, чи Марко писав цей текст, чи ні, як закінчив своє Євангеліє євангелист Марко. І отже, цей уривок, справді, ми сьогодні можемо сказати, був написаний не отою особою, яка написала 16 глав Євангелії від Марка до 8-го вірша 16-ї глави. Почавши від 9-го вірша, цей уривок показує нам зміну лексики, що є непритаманно для, скажімо, однієї особи, яка пише текст. Тут ми маємо дуже радикальну зміну. З'являється надзвичайно багато у такому короткому тексті слів і словосполучень, які є не присутні зовсім у попередньому матеріалі. Ми можемо говорити, що оця зміна лексики, стилю вказує на якогось іншого автора. Разом з тим, коли аналізувати тексти через призму того, що ми називаємо рукописи, отже, в древніх рукописах, якщо дивитися на тексти Євангелії від Марка, через призму запитання, як закінчується Євангеліє від Марка, то ми можемо погрупувати ці рукописи у 4 великі групи. Так? Перша група — це буде та, і ми розуміємо її як найбільш древні рукописи, які сягають ще 3-го століття. Це так звані коптські рукописи, сирійські рукописи, вірменські рукописи, що походять з 4-го століття,
грузинські рукописи з 5 століття, а також два важливих кодекси з 4 століття – Ватиканський і Синайський кодекс, вони не мають нічого після 8-го вірша 16-ї глави. Тоді ми можемо сказати, є друга група. До цієї групи ми віднесемо ті рукописи, які після 16-го вірша мають матеріал, який ви можете прочитати в себе, що його ми називаємо канонічним закінченням Євангелії від Марка. Ці рукописи є такі, що походять зазвичай із трошки старших, будемо говорити, часів. Це є 5 століття, сюди ми можемо віднести Олександрійський кодекс, так, кодекс Бези, кодекс Єфрема. Також ми маємо один у своєму роді рукопис, який називається Туринський рукопис, який датують десь з кінцем 4-го, початком 5-го століття, що має особливе закінчення, яке називають коротке закінчення. Слухайте, як воно звучить. Отже, після 8-го вірша, в якому Марко каже, що вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, нікому нічого не сказали, бо боялися, оцей Туринський рукопис продовжує. Все це, що було їм наказано, розповіли в короткому часі тим, хто був з Петром. І після цього сам Ісус послав через них від сходу аж до заходу святе та чисте слово вічного спасіння. Амінь. Це є Туринський рукопис кінця 4-го, початку 5-го століття. А тоді ми маємо ще одну групу, яка пов'язує оце коротке закінчення Туринського рукопису і оце так зване канонічне закінчення. Це є рукописи десь 6-го століття і далі. Отже, ті, які переписували завершення Євангелії від Марка, маючи перед собою два закінчення різних, вирішили один і другий зберегти. Оце є та четверта група, яка відображає саме таку логіку. І отже, з одного боку, ми маємо свідчення, які стосуються лексики, стилю, і з другого боку, оті свідчення, які дають рукописи, що показують, що у більш древніх немає нічого після 8-го вірша. Тому цей матеріал творив певні проблемні моменти, про які ми озвучили на початку цих наших розважань. Разом з тим, ми тут можемо сказати, що дивлячись на те, як є представлений цей уривок, можна зауважити, що 9 і 11 вірш, як ви почули у цьому тексті Марка, відображає те, що знаходиться в Євангелії від Івана в 20 главі між 11 і 18 віршами. Там йдеться про ту зустріч Ісуса із Марією Магдалиною біля гробу. Набагато ширше є представлено в Євангелії від Марка. Подібно, як те, що є написане в Євангелії від Марка в 16 главі з 12 по 13 вірш, ми маємо дуже широко представлено у тексті Євангелії від Луки в 24 главі, коли він представляє між 13 і 35 віршем розповідь про подорож двох учнів до Еммаусу. Далі ми маємо 14-й, 18-й вірш Євангелії від Марка 16-ї глави, що відповідає Євангелію і Матея, і Луки, і Івана, де є представлені ці події. І тоді закінчення, 19-й, 20-й вірш, це є те, що також є в Луки в 24-й главі, 50-й і наступні вірші. І отже, складається враження, що була особа, яка написала, навіть не одна особа, принаймні два закінчення маємо, але коли ми говоримо про це канонічне закінчення, то ця особа вже мала перед собою завершені тексти,
Євангелій Матея, Марка і Луки. І це дає нам дуже особливий момент погляду на цей уривок. Адже текст Євангелії від Марка до 8-ї глави, перепрошую, до 8-го вірша 16-ї глави, він вважається найстарший посеред тих текстів, які ми маємо сьогодні, Євангелії. Водночас той матеріал, над який ми сьогодні розважаємо, він є написаний вже після того, як всі інші три євангелисти написали свої тексти. Чому він був доданий? Чому треба було додати цей матеріал, навіть коли знали, що євангелист Марко завершив своє Євангеліє 8-м віршем 16-ї глави? Відповідь на це питання може дати нам текст, який знаходиться у 15-й главі першого послання до Коринтян. Давайте послухаємо цей текст. Тут є написано про те, як Павло представляє спільноті у Коринті те, що стосується Воскресіння. І отже, він каже, найперше, на початку 15-ї глави, що він пригадує те, що він проповідував. Оце Євангеліє, яке вони прийняли. А тоді, немовби вказує, що те, що він проповідував, він сам прийняв був. І тим самим ми розуміємо, що коли Павло прибув до Коринту, а це є весна 50-го року першого століття, а каже, що він їм проповідував те, що сам прийняв був, то ми маємо певну розповідь, яка сягає ще першої половини першого століття. І отже, вона була складена невдовзі після смерті і воскресіння Ісуса і становить так звану суть євангельської проповіді ранньої церкви. Давайте ми послухаємо, що тут є представлено. Павло каже, «Я бо вам передав найперше те, що і сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писання, і що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, а потім дванадцятьом». Отже, ми маємо тут чотири основні дієслова, якими описується те, що проповідувала церква. Це є Ісус вмер, був похований, воскрес і з'явився. Практично є два з тих чотирьох, є два ключові. Це вмер і воскрес. Це і становить суть євангельської проповіді. Бо церква від самого початку проповідувала смерть і воскресіння Ісуса. Як смерть і воскресіння Ісуса впливає на життя людей? Що вона дає людині? Тобто можна сказати, що тих два ключові дієслова, вони формують у трошечки ширший контекст, де є чотири, де говориться про поховання і про з'явлення воскреслого Ісуса. Коли ми читаємо Євангеліє від Марка, то ми маємо до 8-го вірша 16-ї глави три оцих дії. Марко описує про смерть Ісуса, розповідає читачеві про поховання, а тоді у 16-й главі з 1-го по 8-й вірш подає читачеві вістку про воскресіння Ісуса із згадкою про те, що Ісус сказав жінкам, щоб вони звістили учням Його і особливо Петрові про те, що побачать Його у Галилеї. Але про самі з'явлення не сказано. Тому для того, щоб описати ці з'явлення, а вони однозначно були в ранній церкві, було дописано, щоб Євангеліє від Марка мало також і оцей четвертий елемент. І отже, в цьому уривку, який ми з вами розглядаємо, я би хотів ще зупинитися на оцьому 16-му вірші, де чітко вказується, що Ісус говорить до своїх учнів, як переповідається тут, «Хто вірує і охреститься, той буде спасенний,
а хто не увірує, той буде осуджений. Отже, йдеться про увірування в Євангеліє, увірування в цю євангельську проповідь, у те, що Ісус вмер і воскрес задля спасіння людського роду. Чому той, хто вірує, отримує спасіння? Бо він вірить у те, що Ісус вмер за його гріхи і воскрес для того, щоб дарувати йому життя вічне. Людина не може позбутися своїх гріхів. Ніякі жертви і навіть всепалення особисте, якщо так би можна було сказати, коли б людина принесла себе у цю жертву, не може дати їй спасіння, якщо вона не прийме Ісуса як свого Спасителя. Бо тільки смерть Ісуса і Його воскресіння є справжньою жертвою для спасіння людського роду. Він, будучи без гріха, умер за нас, щоб ми отримали життя вічне. Кожен із нас має гріх. І коли станеться смерть, це є лише як наслідок гріха. Бо за гріх відповідальність є смерть. Кожна людина, яка грішить, вона входить у простір смерті. Тому наша смерть навіть не може бути для нас спасенною. Лише смерть того, хто не мав гріха у своєму житті. Того, хто, будучи безгрішним, як каже апостол Павло у листі до коринтян, Бог за нас зробив гріхом, щоб його смертю нас вивести із смерті. Хай Господь допоможе нам розважити над суттю євангельської проповіді церкви і, переосмисливши її глибинно, віддати своє життя у руки Господа. Він за нас умер, щоб дарувати нам життя. Тому, як каже Павло, чи ми тепер живемо, чи ми вмираємо? Ми не живемо для себе і не вмираємо для себе. Ми живемо, вмираємо для Господа. І у ньому, тільки у ньому, зможемо отримати те життя, до якого прагнемо. Хай Господь допоможе нам утверджуватися вже тут і тепер, у тому житті, у якому ми будемо жити вічно з ним. Вже тут, відчуваючи цей присмак вічного життя у Божому Царстві, хай цей мир і радість заполонить ваше серце, і цей стан дасть вам можливість з глибини свого серця подякувати Богові за все те, що Він зробив для нас, щоби ми не умерли у наших гріхах, а Його смертю були відкуплені і спасені для життя вічного із Богом. Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.